Духовне єднання та невимушене спілкування «Творчий вечір» для шанувальників класичної музики організувало Подільське культурно-просвітницьке товариство імені Ференца Ліста. Подібні заходи вони проводять не вперше. Від започаткування в 2009 році Подільської Лістівської мистецької асамблеї постійно запрошують на Хмельниччину талановитих композиторів та музикантів з різних куточків України та Європи. Що в цих зустрічах важливого? Ми би хотіли в такому внутрішньому настрої хорошому після вільного спілкування. Кожний окремо, а не всі разом. Слухати те, ту потрясаючу інформацію, яку передають нам музиканти, композитори і виконавці. І сьогодні ця інформація буде пов'язана з творчістю Ліста, Вагнера, Рахманінова, а також Прокоф'єва. Цього разу цінувальників класичної музики яскравою програмою потішили молоді музиканти з Києва. Відкрили мистецький вечір концертом фортепіаної музики. Твори відомих композиторів прозвучали у віртуозному виконанні призера багатьох міжнародних турнірів піаніста Дениса Яворського. Денис Яворський уже встиг стати частим гостем Подільського культурно-просвітницького товариства імені Ференца Ліста. Мені подобається все грати. Сюди приїжджав саме і з Бетховеном, і з Шопеном. Це і дає поштовх для якогось такого певного тематизму. Тобто, якщо сьогодні, скажімо, твори російських композиторів і Ференца Ліста, свій особливий настрій, і ти хочеш доносити людям свої зовсім інші думки, скажімо, чим ті, які, наприклад, якби ти грав Моцарта і Бетховена. У другій частині програми слухачі насолоджувалися скрипковою музикою. Дві сонати Прокоф'єва виконала скрипалька Яна Стадник. На завершення молоді виконавці виступили в дуеті, вразивши публіку своєю віртуозністю та вибуховою енергетикою.